Вітаю, дорогі українці! З вами Олександра Амбруш, Гільфештаб України, проєкт МММ Віденського університету та наші відео з німецької мови для українців. Сьогодні ми будемо говорити про те, як функціонують числівники у німецькій мові. Числівники – це слова, які умовлені, позначають цифри. Що вам потрібно знати про числівник у німецькій мові? Числівники від 0 до 12 потрібно вчити на пам'ять. Ось вони. Давайте прочитаємо їх разом. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Числівники від 13 до 19 мають спільне правило, яке допоможе їх запам'ятати. Це слово 10, zehn, у кінці кожного числівника. У випадку 13 це буде 3, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Тобто вам потрібна назва цифри плюс слово 10. Наступне. Числівник 20 має своє слово. Це 20. Далі з'являється особливість німецької мови. Це зворотнє читання числівників від 21 до 29. У німецькій мові для того, щоб сказати 21, вам потрібно сказати це у зворотньому напрямку. Тобто 1 і 20. І це все буде одне слово. Пишеться з маленької літери. 22 буде 2 і 20. 23 буде 3 і 20. І так далі. Давайте прочитаємо їх. Ein und zwanzig. Zwei und zwanzig. Drei und zwanzig. 24, 25, 26, 27, 28, 29. Для багатьох, у кого німецька мова не рідна, це правило здається досить нелогічним. І на слух сприймати цифри у німецькій мові іноземцям досить тяжко. Саме через цей, на їхній погляд, нелогічний спосіб читання слів. Тому що написання все-таки залишається логічним. Спочатку десятки, потім одиниці. Тому я раджу вам, як ви можете полегшити собі життя. Якщо ви почуєте, наприклад, номер телефона, і там буде 86, вони скажуть 86, запишіть цей номер так само у зворотньому порядку. Тобто спочатку запишіть одиниці, 6, а потім напишіть десятки, 8. Ось так. Так само, для 30 у нас так само є слово, яке потрібно запам'ятати. Це слово 30. І від 31 до 39 у нас знову включається те ж саме правило читання числівників німецької мови, з яким ми познайомилися на попередньому слайді. Тобто 31 буде 1 і 30. Ein und 30. 32 – 2 und 30. 39 – 9 und 30. Ви, мабуть, побачили, що 20 і 30
мають дещо спільне. Це закінчення іг у кінці слова. Це стосується усіх десятків. 20 у нас було цванцих, 30 у нас було дрейсих, 40 у нас буде фірцих, 50 фюнфцих, 60 зехцих, 70 зіпцих, 80 ахцих, 90 нойнцих. І від 1 до 9 після цих десятків ми так само читаємо у зворотньому порядку. Наприклад, neun und neunzig, sechs und achtzig. Далі у нас буде своє слово 100, einhundert. 101 у нас буде читатися у нашому логічному порядку. Einhundert eins. Але якщо ви захочете сказати, наприклад, 121, то ви маєте сказати einhundert einundzwanzig. Тобто це правило зворотнього читання буде стосуватися усіх числівників після 20. Далі давайте подивимося, як ми читаємо наступні цифри. 200 – це буде 200. 300 – ви, мабуть, здогадуєтеся, це буде 300. Тобто ми прикріпляємо слово «hundert» до наших одиниць, і у нас виходять сотні. 400 буде «vierhundert», 500 буде «fünfhundert» і так далі. 1000 буде «eintausend», 1001 буде «eintausendeins». Але якщо ми захочемо сказати 1600, 38, це буде 1638. Дві тисячі буде 2000, 10 тисяч 10000, 100 тисяч 100000 і 1 мільйон. А зараз давайте подивимося, які речення ми можемо побудувати з нашими числівниками. Ich bin 30 Jahre alt. Мені 30 років. Замість 30 підставте, будь ласка, число, яке вам підходить. Es ist 2022. Зараз 2022. Ich kaufe Zwei Brötchen. Я купую дві булочки. Можете купити більше або менше. І meine Mutter hat drei Geschwister. У моєї мами троє братів і сестер. Ось це слово Geschwister, воно дуже цікаве в німецькій мові. Воно охоплює собою і братів, і сестер. Тобто з цього речення ми не знаємо, скільки у матері братів, скільки в неї сестер, але ми знаємо, що в неї є і ті, і інші. Ось така цікава німецька мова. На сьогодні все. Дякую вам за увагу і до наступних відео. Па-па!